Запаси крові не вічні. У зв'язку з карантином кількість донорів знизилась в рази, але у Львівському обласному центрі крові запевняють, що працюють на випередження і поки що життєдайної червоної рідини вистачає. Як установа працює в час карантину та що треба знати потенційним донорам, розповімо за мить. Людей як довкола центру, так і усередині небагато. Але все одно донори приходять і діляться своєю життєдайною, як, наприклад, Роман. Чоловік до цього ніколи не долучався до такого волонтерства, але, побачивши кількість потребуючих, вирішив пожертвувати своєю червоною рідиною. Власне, захотів допомогти і приєднатися до донорів та допомогти потребуючим тих, хто шукає кров. Безпосередньо на сайті Donor.ua можна знайти людей, які потребують кров. Ну, я сьогодні прийшов, знайшлася жінка, якій потрібно це на хіміотерапію. Мені абсолютно не шкода було поділитися. А от Олег здає кров з 95-го року і розповідає, що ця справа з часом стає звичкою. Ну, я починав здавати кров для друзів, коли були проблеми, там всякі біди. А так ось потім втягнувся, потім раз попросили, два попросили. І так воно вже йде накатано роками. Тому я рахую, що тим більше зараз в тій ситуації, коли діти хворіють, і їм потрібні плазми, все решта. Думаю, що якщо є можливість здати, чому би не здати. Що, скажімо так, здоров'я організм дозволяє. Щоби стати донором, звичайно, треба бути здоровим, не мати хронічних захворювань, не приймати ліки та не перебувати на обліку в медустановах. Раніше, розповідають у Центрі служби крові, донорів було багато, але з карантином кількість волонтерів пішла на спад. Ми стараємося розвести людей на відповідну відстань. От стараємося стараємося запускати людей, просто люди чекають часом на вулиці. От, бо не треба, щоб скупчувалися люди. А в цілому здача крові – це абсолютно безпечна річ. Усі прилади дезінфікують, а людей пропускають тільки у масках. До того ж, усім донорам передбачений безкоштовний доїзд на таксі до центру здачі крові і назад додому. Для цього треба зателефонувати диспетчер за номером 096-457-54-47. Наразі запасів крові вистачає, але кількість тих, хто потребує життєдайної, не зменшується. Тож потреба у донорах залишається. Кількість донорів у нас збільшилося. Ми навіть просимо людей, переносимо, припустимо, на другий тиждень, щоб прийшли здати, тому що заготовляти просто для того, щоб заготовляти, це не потрібно. От, а так в цілому зараз запаси є в пределах норми. Якщо ж ви вирішите долучитися до доброї справи, то зараз у центрі бракує першої мінусової групи крові. Давид Берішвілі, Володимир Студенний, Правда тут, Львів.